глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Мер столиці Віталій Кличко у недавньому інтерв'ю «Цензорнету» розповів, що слідчі провели близько 70 обшуків на комунальних підприємствах Києва і в підрозділах міської влади. На думку очільника Києва, усе це робиться для того, щоб знищити його репутації і протягнути в Раді скандальний законопроєкт про столицю. Завдання. Знаєте, від початку таке було. 95-й квартал над цим працював довго і наполегливо. Тепер уряд працює для того, щоб зруйнувати репутацію. Мою репутацію як людини, мою репутацію як мера, і вкрай неприємно, коли вдаються до відвертих маніпуляцій, зазначив Кличко. За словами мера Києва, навмисно робиться такий розголос щодо нібито тотальної корупції. Близько 70 обшуків на наших комунальних підприємствах і в підрозділах міської влади. Відбулося за останні півроку, а загалом з травня слідчих дій проведено близько 2000. Це також і у підрядних організацій та установ. Чому я можу стверджувати, що вони займаються маніпуляціями? Департамент внутрішнього аудиту мерії займається перевірками використання бюджетних грошей. Ми десь по 400 перевіркам і виявленим порушенням передали за кілька років матеріали до правоохоронних органів. Вони лежали там роками, а потім прийшли, кинули нам матеріали. У вас тут корупція і так далі. Ми дивимось, а це провадження по тих матеріалах, які ми самі і передали правоохоронцям. Тому я кажу, воно тільки так виглядає, що вони щось тут викрали, а це переважно результати нашої роботи з виявлення порушень, додав Кличко. Мер столиці зазначив, що корупція ще є, але з нею борються. Але мені дуже дивно, коли, наприклад, ДБР виходить і каже, за нашими підрахунками десь 10 мільярдів з бюджету міста Києва крадуть. А як ви це оцінили? Чому не 20? Якщо у вас є факти, чіткі приклади, то наводьте їх. Як казав герой в одному фільмі «Ім'я сестра». Інакше складається враження, що цілеспрямовано і голослівно формують думку суспільства. Мовляв, все погано в місті, суцільна корупція, і на фоні цього кажуть, от бачите, Кличко ж неефективний керівник, і тут все настільки погано, що ми рятуємо киян від Кличка. Таким чином це подається, підсумував він. Також Кличко назвав прізвище людини, яка координує усі ці справи проти мера столиці. Займається цими питаннями пан Татаров, заступник глави Офісу Президента, наскільки я маю інформацію. Ви праві, інформації достатньо багато, а координується все зверху, йдеться про керівника Татарова Єрмака. Як мінімум, на думку Кличка, Єрмак точно в курсі справ. Нагадаємо, раніше завдяки активності депутатів та блокування президії Верховної Ради антиконституційний законопроєкт про столицю було відкладено. Однак він має бути остаточно знятий з розгляду та суттєво доопрацьований. Про це йдеться у заяві партії «Удар Віталія Кличка» на сайті партії. «Удар Віталія Кличка» дякує народним обранцям, які відмовилися зраджувати інтереси своїх виборців і виявили гідну громадянську позицію. Закон про столицю має бути остаточно знято з розгляду та суттєво доопрацьовано. Його не можна приймати до отримання позитивних висновків Ради Європи та Венеціанської комісії. Столиця України має розвиватися за європейськими нормами. Тільки кияни та обрані ними органи місцевого самоврядування мають право визначати, яким бути Києву, йдеться у заяві. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.